Верховна Рада проголосувала за відтермінування до 1 січня 2022 року застосування обов'язкових касових апаратів для фізосіб-підприємців. Рада розглянула за процедурою ad hoc та підтримала доопрацьований податковим комітетом законопроєкт 4439-д про відтермінування обов'язкових касових апаратів. За проголосувало 320 депутатів. У парламенті домовились підтримати законопроєкт усіма фракціями. Зокрема, законопроєктом впроваджується перенесення фіскалізації ФОПів 2-4 груп до 1 січня 2022 року, скасування кешбеку, зменшення списку ризикових видів діяльності, прив'язка всіх лімітів до ставки мінімальної заробітної плати, в тому числі ліміту фіскалізації.